Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Час хвилюватись, і сьогодні ми з вами хвилюємось про реалізацію сімейної політики. За допомогою заступника директора департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Таміли Сірбульової. Таміла Володимирівна, доброго дня. Доброго дня. Ради вас вітати в нашій студії. Будь ласка, сьогодні ми хвилюємось з вами про реалізацію сімейної політики. Я нагадую глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 63 37. Телефонуйте, якщо у вас є питання. Ну а зараз про реалізацію сімейної політики. Таміла Володимирівна, будь ласка, яким чином реалізується сімейна політика в нашій області? Одним з напрямків роботи органів соціального захисту населення – це реалізація сімейної політики в області. Що таке реалізація? Це раннє виявлення, облік, соціальне інспектування та соціальний супровід сімей, які опинились в складних життєвих обставинах. Це попередження та профілактика насильства в сім'ї. Також це протидія торгівлі людьми, забезпечення рівних прав і можливостей чоловіків і жінок, тобто гендерна політика, розгляд документів на призначення, на присвоєння почесного звання мати-героїня. Також це робота з багатодітними сім'ями. В області розпорядженням голови облдержадміністрації створена і працює координаційна рада, яка в кожному кварталі року проводить засідання і розглядає ці питання з метою або вирішення, або визначення якихось складних ситуацій. Тобто в області ця робота проводиться. Можна сказати, що саме реалізація сімейної політики – це цілий спектр різноманітних питань, які і об'єднує сімейна політика? Так. Таміла Володимирівна, ви говорили ж про сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах. А будь ласка, яким чином вони взагалі виявляються? Ну, щороку в області проводяться подворові обходи, це що стосується районних управлінь. Під час проведення подворових обходів не тільки визначаються потреби сім'ї в реалізації права на отримання всіх видів державних допомог, пільг, субсидій, але і виявляються сім'ї, які знаходяться в таких складних життєвих обставинах. Також працюють центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. За результатами роботи цих центрів, 82% від сімей, які були взяті під соціальний супровід, як сім'ї, опинившися в складних життєвих обставинах, майже більше 90% знято з соціального супровіду з позитивним вирішенням ситуації. Також хочу сказати, що дуже багато сімей, в яких був ризик вилучення дітей з сім'ї, діти залишились в сім'ї після того, як вони були взяті під соціальний супровід. Тобто батьки зрозуміли свої відношення до дітей, і діти залишені в сім'ях. А взагалі складні життєві обставини, що вони передбачають? Наприклад, нестача грошей, а що ще? Ну, це неправильне ставлення до виконання своїх обов'язків як батьків, тобто не займаються дітьми. Якщо дані сім'ї отримують від держави допомогу на те, щоб вони забезпечили гідний рівень життя своїх дітей, але ці кошти використовуються не за призначенням. Тому, якщо це пияцтво, тобто ця сім'я береться під соціальний супровід. І особливий контроль, так? Так. Таміла Володимирівна, у нас є дзвінок. Будь ласка, алло. Добрий день. Здравствуйте. У мене такий вопрос. У мене дочь була замужем, розвелась з мужем. Він продовжує її преслідувати. Він угрожає їй. Він приходить, тероризує сім'ю. Ми не можемо нічого зробити. Що... Какая помощь может быть от вас?
Спасибо вам за звонок. Ну, в данном случае к нам нужно обратиться в органы социальной защиты, обратиться, написать заявление, но это заявление должно быть чем-то подтверждено. То ли это подтверждают соседи, ну, то есть это не просто ваше заявление без всяких на то доказательств. И точно так же в данном случае, если есть угрозы, то это нужно обращаться в правоохранительные органы. То есть это уже работа полиции, да? Конечно, если есть угрозы, это уже как бы угроза для жизни, для здоровья, поэтому нужно обращаться уже в органи поліції. До речі, якщо ми зіткнулися такого питання, це, мені здається, що якось насильство у сім'ї, так? Таміла Володимирівна, будь ласка, взагалі в області, чи є сім'ї у нас, які саме підпадають під таку статтю, як насильство? Так, попередження насильства в сім'ї, з одного боку, це просте питання, тому що, ну, як всі знають, що таке явище є. А з другого боку, це дуже складне питання. Чому? Тому що це, ну, вважається, що це порушення прав. Якщо є таке явище, то воно закрите. Тобто сім'я – це своя територія. І втручання туди, ну, скажімо так, не повинно бути. Тривалий час розцінювалося, ну, це втручання в особисте життя сім'ї. Насильство в сім'ї завдає шкоди всім членам цієї сім'ї. Тобто це і розлад психіки, здоров'я, погіршення психологічного клімату в родині. Діти, які виховуються в сім'ї, де є насильство, вони вже беруть цю насильницьку поведінку і більш дорослому віці вони цю поведінку можуть виявляти. Впроваджують в життя. Так. Тому і хочу сказати, що існує розповсюджений міф, що насильство в родинах – це проблема тільки неблагополучних родин. Тобто, якщо це все пов'язано з пияцтвом або бідністю. Однак, за деякими дослідженнями, це зовсім не так. Насильство властиве всім соціальним групам і не залежить від економічного становища той чи сім'ї в цілому. Щодо кількості звернень по насильству в сім'ї, на жаль, ці факти є. За минулий рік до органів соціального захисту населення звернулось даного питання більше 2,5 тисяч сімей. Це ми з питань насильства у сім'ї? Так, да, з питань насильства в сім'ї. Так. Також є важливою робота, проведення роботи з тою особою, яка дійсно вчинила насильство. Тобто це проведення корекційних програм з особою, яка вчинила насильство, і для того, щоб запобігати цьому явищу. В кожній сільській районі, місті є тренери, які мають сертифікат, що вони мають право проводити роботу, ці корекційні програми з особами, які вчинили насильство. У нас є ще дзвінок. Будь ласка, ми... Ні. А це був дзвінок. А ми, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, друзі. Наш контакт на телефон 47 63 37. Телефонуйте. Сьогодні ми хвилюємось про реалізацію сімейної політики. Як виявляється, сімейна політика передбачає цілий спектр різноманітних питань, в тому числі і про насильство у сім'ї. А, будь ласка, Таміла Володимирівна, зараз у нас було питання від телеглядачів. І взагалі, якщо трапляється таке явище, як насильство у сім'ї, до яких установ можна звертатися, крім поліції? Ну, крім поліції, так. Да, якщо це стосується здоров'я або життя, це тільки до органів поліції і до управлінь соціального захисту населення. Якщо це питання стосується дітей, то ще працюють органи служби у справах дітей,
Тобто, якщо це стосується дитини, то до органів у справах дітей. Також до центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. В будь-якому випадку можна звертатись з цього явища і до будь-яких органів виконавчої влади. До будь-яких органів. До будь-яких органів виконавчої влади. Якщо насильство, є ще таке явище, як торгівля людьми. Взагалі, воно було і воно є і досі? Так, на жаль, ця проблема є і вона визнана в Україні надзвичайно актуальною. Сьогодні саме? Так, і на сьогоднішній день теж. Про це свідчить існування нормативно-правової бази, спрямованої на протидію цього злочину, на активність державних, неурядових, міжнародних організацій, статус, тобто якщо особа доводиться, що вона дійсно постраждала від торгівлі людьми, цей статус надається Міністерством соціальної політики. Тобто органи, звертатись потрібно до органів влади на містах, і органи влади надають відповідний пакет документів, який підписується заступником голови облдержадміністрації, направляється до Міністерства соціальної політики для розгляду і встановлення статусу особи постраждалої від торгівлі людьми. Тиміла Володимирівна, а чи є якась статистика про саме це явище, як торгівля людьми? На сьогоднішній скільки постраждалих, наприклад, ведеться якась? Статистика ведеться, але вона ведеться від, скажімо так, відповідного року. На сьогоднішній день в Миколаївській області статус особи постраждалої від торгівлі людьми присвоєно 13 особам. Якщо казати взагалі про Україну, то за статистикою минулого року в Україні такий статус отримали 239 громадян. Але це ми знаємо і вважаємо, що таких осіб набагато більше. Тому що за статистикою міжнародної організації з міграції, тільки за минулий рік виявлено 491 особу, яка постраждала від торгівлі людьми. Тобто є особи, які взагалі не звертаються за встановленням статусу, або, ну, скажімо так, соромляться, щоб знали про це рідні чи близькі люди. А ви знаєте, багато людей не лише не готові допомогти постраждалій особі саме через торгівлю людьми, а ще й бувають, засуджують, що сама винна в тому, що так виявилося. Мені здається, що це не зовсім правильно. Постраждалим від торгівлі людьми може бути будь-яка людина, незалежно від віку, статі, походження, освітнього рівня. Тобто, якщо теж повернемось до статистики Міжнародної організації з міграції, то серед постраждалих від торгівлі людьми 16% людей з вищою освітою. 48% – це люди, які мають вищу технічну освіту. Лише 34% постраждалих громадян – це які мають середню, неповну освіту. Минулого року, як і в Україні, так і в Миколаївській області, проводились заходи до Європейського дня протидії торгівлі людьми та Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми. Органи соціального захисту населення з громадськими організаціями проводили опитування людей, чи знають вони таку проблему, то десь 80%, і це дуже радує, що це молоді люди, які знають таку проблему, знають навіть людей, які постраждали від торгівлі людьми. В період проведення цих акцій ми виявили дві особи, які дійсно постраждали. Одна звернулася до нас особисто. Саме до органів соцзахисту, так? Так, в період проведення цієї акції. І одна потім зателефонувала.
Тому я вважаю, що якщо особа дійсно постраждала від торгівлі людьми, то необхідно звертатись до органів соціального захисту населення. Взагалі не тільки для того, щоб був встановлений статус, а для того, щоб отримати якусь допомогу. Взагалі торгівля людьми – це поняття пов'язане з торгівлею жінками щодо залучення жінок до проституції. Але, як виявляється, на справі не лише жінки стають жертвами торгівлі людьми, так? Так, якщо за минулий рік, по статистиці за минулий рік, то найбільшу кількість громадян, які постраждали від торгівлі людьми, це трудова експлуатація. Тобто 93% від людей, які постраждали від торгівлі, це трудова експлуатація. І лише 5% – це було сексуальне рабство. Якщо розглядати за статтю постраждалих, то більше постраждалих – це є особи чоловічої статі. Тобто чоловіки так, частіше стають жертвами? Жертвами, тому що чоловіків це і польові роботи на полях, і також це в будівництві. Тобто є кваліфіковані спеціалісти, які звертаються для того, щоб поїхати взагалі на заробітки за кордон. І теж хочу звернутися до всіх, що коли люди мають бажання поїхати за кордон на заробітки, ні в якому разі не потрібно довіряти свої документи, тобто паспорти, довіряти людям, які кажуть, що забезпечують і перетин кордону, і працевлаштування за кордоном. Тобто лише віддайте документи, так, про все ми коли подбаємо. Коли людина втрачає документи, вона вже не може довести, хто вона, де вона, тобто вона вже дійсно попадає під чийсь вплив, тобто в таке, так сказане, рабство. Тобто коли людина вирішує влаштуватись на роботу за кордон, вона повинна довіряти лише провіреним агентствам чи тим людям, які дійсно можуть надати чесну роботу? Чесну роботу і підтвердити, що вони це можуть зробити. Тобто у кожної людини, яка працює офіційно, в неї є відповідний документ. Зараз багато громадян України їдуть до Польщі, працюють там, але влаштовуючись на роботу через посередників, це може бути ризик потрапляння в цю ситуацію торгівлі людьми. А які ще країни небезпечні? Або взагалі, якщо влаштовуєшся на роботу без офіціального статусу, можна потрапити у пастку торгівлі людьми, так? Так. Це так. І хочу сказати, що також по статистиці цієї служби міграційної організації міжнародної, 49% постраждалих – це які попали в ситуацію торгівлі людьми в Росії. В Туреччині 11%, якщо ми кажемо про Польщу, то там 14%, і взагалі в країнах Євросоюзу 13%. Також, якщо брати Україну, то 6% громадян тут на своїй території теж потрапляють в цю ситуацію торгівлі людьми. Тобто теж хочу сказати, та ж сама ситуація, зараз починаються польові роботи, і те, що запрошують людей для роботи на полях і везуть на поля, то взагалі необхідно розуміти, куди вони їдуть, куди їдуть і на кого вони там будуть працювати. В першу чергу повинно бути порозуміння. Порозуміння, чому повинно ти, бути, так, куди їх везуть. Куди ти і навіщо. Серед громадян існує думка, що довести вину і покарати торгівців людьми практично неможливо. Чи дійсно це так? Ні, це не так. За злочини, пов'язані з торгівлею людьми у нашій державі, передбачено покарання. Потерпілі від торгівлі людьми мають право на захист.
та допомогу. Тобто з метою надання ефективної допомоги особам, які постраждали від торгівлі людьми, для їх захисту створено національний механізм взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми. Також хочу сказати, що якщо людина потребує якоїсь допомоги, то з нею будуть працювати і психологи, будуть відновлюватись документи, тобто буде надано весь спектр допомоги. Томіла Володимирівна, наприклад, людина стала жертвою торгівлі людьми, їй якось вдалося вирватися. До кого їй звернутися в першу чергу, щоб отримати допомогу? Ну, в першу чергу необхідно звертатися до відповідального органу місцевої державної адміністрації. Якщо це в Миколаївській області, це управління соціального захисту населення. Якщо це місто Миколаїв, то це до департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Тобто людина заповнює заяву і відповідні документи. І така людина також може звернутися до органів, до правоохоронних органів. А які права має особа, якщо їй встановлено статус постраждалої від торгівлі людьми? По-перше, вона має право на забезпечення особистої безпеки, а також безоплатне одержання медичної, психологічної, соціальної, правової та іншої необхідної допомоги. Також, якщо людина потребує тимчасового розміщення, вона буде розміщена. Є такі міста, де вона може бути розміщена. Розміщена на строк до 3 місяців. Якщо необхідна якась порушена кримінальна справа і людині необхідно більше знаходитись десь в якомусь місці, тому це перебування може бути подовжено. Тобто і також ці люди мають право на отримання, вже після того, як отримують статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми, їм виплачується одноразова матеріальна допомога. А чи існує якийсь термін статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми? Так, Міністерство соціальної політики при встановленні статусу надає його на 2 роки. Ну, а якщо необхідно якесь продовження роботи з цими людьми, то воно може бути продовжено ще на рік. Ми сьогодні хвилюємось про реалізацію сімейних, про реалізацію сімейної політики в нашій області і торкнулись такого серйозного питання, як торгівля людьми, але мені хочеться все ж таки повернутися до сім'ї, Таміла Володимирівна. І, будь ласка, в області у нас дійсно є багато дітні сім'ї. Скільки їх? Скільки їх? Ну, в області підтримується в актуальному стані єдиний державний автоматизований реєстр пільговиків, до яких внесена інформація про всі сім'ї, які мають право на пільги. Ну, і відповідно до закону України про охорону дитинства, також вноситься туди інформація про багатодітні сім'ї. На сьогоднішній день майже 8 тисяч багатодітних сімей, в яких виховуються більше 17 тисяч, майже 18 тисяч дітей. Тобто ці сім'ї всі внесені в ЄДАРП, вони мають право на отримання пільг, як багатодітні сім'ї. Ну, всі вони знають, що пільги надаються відповідно до середньомісячного сукупного доходу за попередні 6 місяців. Якщо сім'я має право, то... А багатодітні сім'ї – це скільки дітей виховується в сім'ї? Ну, це 3 і більше дітей. 3 і більше? Так, до 18 років. 3 і далі не обмежено. Кількість дітей не обмежено, так? І дійсно, наприклад, у нас є матері, які виховують багато дітей, 3, 4 і так далі. Є? Є такі матері, так. Вони матері-героїні? Ні, мати-героїня – це мати, яка народила та виховала дітей більше 5. У нас є такі? Є такі у нас. Скільки їх? В області на сьогоднішній день 1330 жінок, які вже отримали статус, таке почесне звання мати-героїня. Минулого року таких
почесних званів було надано 26. І вони отримують державну допомогу і можуть розраховувати. Ну, мені хочеться на такій оптимістичній ноті завершити наш сьогоднішній ефір. Спасибі вам, Таміла Володимирівна. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про реалізацію сімейної політики в Миколаївській області. Ну, а зараз вже не хвилюйтеся, адже часу немає. На все добре.